У важких боях цієї війни ви довели, що є вправними, сміливими, мужніми воїнами. Ми, десантники, переконались, що завжди можемо спертись на ваше дружнє плече. Бажаємо вам міцного десантного здоров'я, наснаги і подальших успіхів у нашій спільній боротьбі з ненависним ворогом. Дякуємо за вашу мужність, стійкість, відвагу. Ви завжди гідно справляєтеся з усіма бойовими завданнями. Хлопці, разом ми сила! Ми наближаємо перемогу поскоріше! Бажаю завжди мати в арсеналі силу і сміливість. Ніколи не відступати від своєї справи. Вірити в себе і своїх товаришів. Знаходити лазівки до заповітних мрій. З морською стихією, з гордістю піхотинця завжди боротися за свій успіх. Маємо за честь пліч-о-пліч боронити нашу державу. Бажаємо міцного здоров'я, незламного духу і найважливішого – спільної перемоги. Слава Україні! Слава морській піхоті! Слава Україні! Слава ДШВ! Слава морській піхоті! Морській піхоті! Слава!